В Україні стартувала вступна кампанія. Розпочалася вона 14 липня і триватиме в цьому році до 23 липня. Тож абітурієнти мають встигнути подати документи в заклад, де бажають навчатися. Про нюанси вступу до вишів розповіли у Донбаському державному педагогічному університеті. Вступна кампанія 2021-2022 стартувала 14 липня. Чекає абітурієнтів і Донбаський державний педагогічний університет. Вступники, які мають бажання вчитися у цьому вищому навчальному закладі, вже мають подавати документи. Почав історію наш заклад з 1939 року як учительський інститут, і було там всього два факультети. В 2012 році, коли поєднався Слов'янський педагогічний університет та Горлівський інститут іноземних мов, ми стали Донбаським державним педагогічним університетом, в якому діє або функціонує 9 факультетів, 7 в базовому університеті і 2 факультети в відокремленому структурному підрозділі Горлівський інститут іноземних мов. У Донбаському державному педагогічному університеті розповідають, триватиме кампанія недовго. Прийом заяв на бюджетну форму навчання завершується 23 липня. У цьому році подача документів відбувається через електронний кабінет. Вступ відбувається за результатами проходження ЗНО, причому можна використовувати сертифікати як 2021 року, так і попередніх 3 років при вступі на бакалаврській програмі на базі повної загальної середньої освіти. Сьогодні також розпочався прийом заяви документів від вступників, які вступають до університету, знову ж таки, на бакалаврські програми, але на підставі дипломів молодшого спеціаліста за спорідненою спеціальністю. 23 липня завершується подача заяв для випускників, які вступають за сертифікатами ЗНО. Рейтингові списки абітурієнтів будуть сформовані не пізніше 28 липня. Після їх оприлюднення відбуватиметься зарахування на бюджет. З 28 липня по 2 серпня – це той період, коли вступники мають привезти до університету свої оригінали документів і підтвердити свої наміри навчатися саме в цьому університеті, саме за цією освітньою програмою. В цьому році, враховуючи карантинні обмеження, враховуючи ситуацію з COVID-19, міністерство передбачило таку можливість, що не обов'язково вести оригінали документів особисто, а можна надіслати їх засобами електронного зв'язку, наклавши на них особистий кваліфікаційний підпис вступника. А вже оригінали вступники подають після того, як приступлять до навчання там, в період 10 днів. Абітурієнти можуть подати до 5 заяв на бюджетну форму навчання в будь-який вищий навчальний заклад, без обмеження щодо кількості спеціальностей. У кожній заяві, які вступник подає на бюджет, обов'язково треба встановити її пріоритетність від 1 до 5. На сьогоднішній день вже прийшло більше 500 бюджетних місць на бакалаврат. Тому всі бажаючі зможуть прийти до нашого закладу, вступити в нього і навчатися. У цьому році діють певні правила для вступників із тимчасово непідконтрольних Україні територій. Для цих абітурієнтів на базі ДТПУ працюють центри Донбас-Україна та Крим-Україна. Вступають такі абітурієнти за спрощеною системою, без ЗНО та свідоцтва про здобуття середньої освіти. Мають лише приїхати в заклад, підтвердити свою особу та надати документи про місце проживання.